В неділю ввечері 3 травня 1860 року в урочистість опіки святого Йосифа святий Іван Боско відновив розповіді своїх снів, про які він вже розказував своїм духовним синам і вихованцям. «Я прагну розказати вам новий сон, котрий глибоко пережив. Це підсумок всіх тих видінь, про які я розповідав вам останнього четверга. Вночі 17 квітня огидна жаба ледь не проковтнула мене, опісля якийсь голос промовив до мене: "Чому їм про це не розказуєш?" Я повернувся і побачив шляхетного чоловіка, що стояв біля мого ліжка. Відчуваючи провину перед своїми хлопцями, я спитав: "Про що ж я маю їм розповісти?" "Все, що бачив і чув у своїх останніх снах. Про що хочеш довідатися і що бачитимеш завтра?" Після цих снів постать зникла. Увесь наступний день я провів у роздумах про страшну ніч, що була переді мною. Коли ж настав вечір, я не відважувався лягти спати. Сама думка про нічні жахи наповнювала мене. Нарешті, не без зусиль, я таки ліг. Прагнучи відтягнути момент занурення у сон, я приклав подушку до спинки ліжка і так, напівсидячи, заснув. Та сама особа, яку я бачив попередньої ночі, одразу з'явилась біля мого ліжка. "Встань, іди за мною", – сказав він. Я поспішив за ним. "Куди ти мене ведеш?" – запитав у нього. "Неважливо, побачиш сам". Він завів мене на широку безмежну рівнину. Справжня пустеля, без ознак життя. Я не побачив там ані єдиного дерева, ані найменшого струмочка, ані жодної живої душі. Навкруги були лише рештки рослинності. Я не здогадувався, де знаходжуся. Замить я втратив з поля зору провідника, і тоді моя душа наповнилася страхом, адже я загину тут самотньо. Нарешті я побачив своїх друзів, отця Руо, отця Франческо і інших, що наближалися до мене. Я з полегшенням зітхнув і запитав: "Де я?" "Іди за мною і сам побачиш", – почув у відповідь. "Гаразд, я піду за тобою". Провідник вів, а я мовчки йшов за ним. Нарешті я побачив якусь дорогу. Ми вийшли на чудову, широку, з бездоганно викладеною бруківкою дорогу. "Дорога грішників викладена камінням, а на її кінці – прірва пекельна". Сирах, 21 книга, 10 вірш. Уздовж дороги тягнувся красивий живоплід, оздоблений чудовими квітами. Найчастіше троянди вихиляли свої голівки із зеленого тину. На перший погляд дорога виглядала рівною і зручною. Я вийшов на неї, нічого не підозрюючи, але дуже скоро побачив, що вона майже непомітно схиляється донизу. І хоча я не зауважив, що ця дорога стрімка, проте відчув, що рухаюся так швидко, наче б я пересувався в повітрі. Дійсно, мене щось несло так, що під ногами я майже не торкався землі. У моїй голові промайнула думка про повернення. Воно буде, напевно, довге і мозолисте. "Як повернутися в ораторій?" – голосно крикнув я. "Не турбуйся", – відповів провідник. "Всемогутній вчинить, що ти повернешся. Той, хто схеровує тебе сюди, спроможний повернути тебе назад". Однак дорога і далі повела донизу. Під час цього спуску вздовж уквітченого тину я усвідомив собі, що багато моїх співбратів, а також інших невідомих хлопців ідуть за мною. Раптом я опинився посеред них. Вдивляючись в їхні обличчя, я побачив, як щомиці хтось із них падав на землю. Однак якась невидима сила волочила їх далі і втягувала у прірву, схожу на розпалену піч. "Чому ці хлопці падають?" – запитав я у супутника. "Горді сховали на мене тенета і розп'яли сітку при дорозі". Псалом 140, 6 вірш. "Подивись краще", – відповів проповідник. Я зробив, як він радив, і побачив пастки. Одні при самій землі, інші на рівні очей, але всі були досконало замасковані. Хлопці, не усвідомлюючи небезпеки, потрапляли у сіті. Вони спотикалися за них, переверталися у паніці по землі, розмахували руками і ногами.
Якщо їм вдавалося встати на ноги, якась невидима сила тягнула їх до прірви. Одних із ці сіті огортали голову, інших – шию, руки, ноги, плечі. У будь-якому випадку, раніше чи пізніше, їх все одно валило на землю. Приховані пастки при самій землі було дуже важко зауважити. Вони були зіткані з тоненьких і дуже делікатних, наче павутиння ниток. Здавалося, були дуже крихкими і не становили небезпеки. Я був дуже здивований, бо кожен хлопець, який встряв у них, падав на землю. Зауваживши моє здивування, провідник сказав: «Ти знаєш, що це?» «Різновид волокна, напевно, сітка», – відповів я. «Ні», – сказав мій супутник. «Це просто людський погляд». Глянувши на безліч хлопців, що потрапили у сіті, я спитав: «Чому ж стільки хлопців дозволило себе у них спіймати? Хто ж повалив їх на землю?» «Підійди ближче і побачиш», – відповів він. Я підійшов, але не зауважив нічого особливого. «Дивись краще», – наполягав провідник. Я підніс одну з пасток, щосили потягнув і відчув міцний опір. Почав змагатися з нею вже рішуче, але через те, що не тримав в руках натягнутих ниток, не знаю, коли сам заплутався у ці тенета, впав і відчув, що лечу додолу. Я не чинив сильного опору і скоро опинився перед входом до страшної величезної прірви. Там зупинився, бо не мав найменшого бажання потрапити досередини. Нитки підтягнув поближче до себе, вони лише трішки піддалися через великі зусилля. Я продовжував борсатися, і за хвилину з'явилося велике і жахливе чудовисько, яке тримало у пазурах мотузку, до котрої були причіплені усі тенета. Це воно невпинно тягло униз усіх тих, хто потрапив у його сіті. «Не буду тягатися з силою з ним», – подумав я собі, – «бо напевно програю. Переможу його знаком Святого Христа і палким побожним зітханням». Тоді я повернувся до провідника. «Ти вже знаєш, хто це?» «Так, знаю. Це сам Сатана». Докладніше оглянувши тенета, побачив, що на кожному з них надпис: «Пиха», «Непослух», «Заздрість», «Нечистота», «Крадіжка», «Ненаситність», «Лінь», «Злість» та інші. Я роздивився навколо, щоб побачити, який гріх найчастіше і найбільше заплутував хлопців. Виявилося, що найнебезпечнішими були нечистота, непослух і пиха. Усі три тісно між собою перепліталися. Інші пастки також чинили велике спустошення і зло, але найбільше перших два. Старанно роздивившись довкола, я зауважив, що багато хлопців біжать швидше від інших. «Звідки цей поспіх?» – перепитав я. Вони впали у тенета людської немочі. Я придивився краще і зауважив, що ж між сітями розкидані ножі. Якась рука проведіння розкладала їх там, даючи змогу звільнятися. Одні досить значних розмірів символізували розважання і дозволяли без зусиль знищити пути пихи. Інші трохи менші означали духовні читання. Дві спеціальні мечі – на божество до найсвятіших тайн, часте приймання причастя і на божество до Божої Матері, а також свята сповідь. На декількох менших ножах виднілися написи – на божество до святого Йосифа та інших святих. За допомогою цих засобів багато хлопців, які мали добру волю, спромоглися звільнитися від принизливої неволі. Декотрі, о диво, цілком безпечно проходили посеред усіх пасток. Це чудово їм вдавалося, бо вони вміло оминали тенета, перш ніж ті починали рухатись. Мій провідник був задоволений, адже я зрозумів все як слід. І він вів мене далі уздовж живоплоту, заквітченого трояндами. Та чим далі ми простували, троянди зустрічалися все рідше, а на їхньому місці з'являлися гострі терни. Живопліт, такий зелений спочатку, перетворився на висушений і випалений сонцем. Сухі галузки тину, розкидані тепер уздовж дороги, засмічували її. Ми дійшли до ущелини, стрімкі стіни якої не дозволяли побачити, що є на самому дні. Дорога все ще тягнулася донизу і ставала більше нерівною, закиданою уламками скель. Я втратив зв'язок з моїми хлопцями. Більшість з них залишили цей небезпечний шлях і пішли іншими стежками. Я сам продовжував свою мандрівку. Але чим далі просувався,
тим важчою і похилішою ставала дорога. Декілька раз похитнувся і нарешті впав. Змучений я лежав до тих пір, поки знову не набрався сил. Мій провідник допомагав мені. Я відчув, як розвалюються мої суглоби і тріщать кістки. Задихаючись від надмірного зусилля, я сказав провіднику: «Чоловіче, мої ноги не роблять більше ані кроку, я не можу йти далі». Але він, не звертаючи уваги на мої слова, мовчки йшов. З неймовірним зусиллям я плів за ним. Дивлячись, як потію від безсилля, він завів мене на малу галявину біля дороги. Я присів, трохи відпочив і відчув себе набагато краще. Лише звідси я побачив, що пройдений нами шлях стрімкий і завалений різними каміннями. Однак розкривався страшний вид перед нами. Від жаху я заплющив очі. «Давай повернемося», – благав я. «Якщо ми підемо далі, то як ми повернемося додому? Адже ми не подолаємо цієї кручі». «Ти хочеш, щоб я залишив тебе тут самого, коли ми так далеко зайшли?» – запитав мене провідник. Я перелякався і майже закричав: «Що ж я зроблю без твоєї допомоги? Тож ідімо далі». Ми рушили далі. Дорога весь час схилялася додолу, а завали на ній перешкоджали йти у повний зріст. І тоді, на самому долі цієї прірви, перед входом до темної долини, перед нашими очима з'явився великий будинок. Його могутні двері були щільно закриті і знаходилися навпроти дороги. Коли ж ми нарешті дійшли до самого низу, мені забракло повітря від задушливого жару. Жирний зеленуватий дим із червоними іскрами виходив із цих стін. «Де ми? Що це?» – запитав я у провідника. «Читай написи на дверях і дізнаєшся». Прочитав гасло «Місце, де нема спасіння». І я нарешті усвідомив, що ми біля брами самого пекла. Провідник обвів мене навколо цього страшного місця. Час від часу в різних місцях виднілися бронзові двері, подібні до перших. На кожних був напис та подібного змісту. «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його». Євангеліє від Матея, 25 розділ, 41 вірш. «Або всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають». Євангеліє від Матея, 7 розділ, 19 вірш. Я хотів занотувати їх у своєму записнику, але провідник спинив мене. «Немає потреби. Все це ти маєш у Святому Письмі. Деякі з цих речень прикрашають навіть твої коридори». Тоді я захотів повернутися в ораторій. Я спробував навіть це вчинити, але мій провідник не звертав уваги на моє зусилля. Після виснажливої мандрівки через долину безконечного яру ми знову опинилися на дні прірви, навпроти першого порталу. Провідник несподівано звернувся до мене. «Дивись», – сказав він. Приголомшений я побачив удалині, як хтось летів по стежці вниз із шаленою швидкістю. Коли він опинився ближче, я опізнав його. Це був один з моїх хлопців. Його волосся стояло дибки, стирчало на голові. Він розмахував руками у воді і намагався втриматися на поверхні. «Допоможімо, треба його зупинити!» – кричав я. «Залиш його!» – сказав провідник. «Чому? Хіба ти не знаєш, яка страшна Божа справедливість? Ти вважаєш, що зумієш затримати когось, хто утікає від його гніву?» Тим часом хлопець озирнувся, наче хотів переконатися, що Божий гнів все ще його переслідує. Відтак упав і, катуляючись до самого яру, щосили вдарявся у бронзовий портал. Здавалося, це була найкраща схованка в його божевільній втечі. «Чому він з таким жахом обертається назад?» – запитав я. «Бо Божий гнів пронизує брами пекла, щоб досягнути і мучити грішника навіть серед пекельного вогню». Коли хлопець вдарився в браму, пекло негайно відчинилося з глухим скрекотом, немов тисяча внутрішніх дверей, на котрі з невидимою і незбагненною силою дуже сильна нестримна віхола. Тріскучи, відкривалися бронзові брами, що були одна від одної на видимій відстані. Вони відкривалися з блискавичною швидкістю. Здалеку я побачив щось подібне на піч, звідки вискакували вогняні кулі, саме у той момент, коли хлопець упадено.
І так, як швидко вони відкрилися, таким же чином гучно і з поспіхом зачинилися. Я знову спробував записати прізвище бідного хлопця, але провідник не дозволив це зробити. «Зачекай», – сказав він, – «і дивись». Троє інших моїх вихованців, знепритомнівши від жаху, з простягнутими руками падали додолу один за одним, наче могутні каміння. Я зауважив, що їхні тіла також вдарялися в вхідну браму. Замить вона відкрилася, і за нею тисяча внутрішніх дверей. Безмежний коридор тягнув трійко хлопців під акомонент від луння. Потім двері знову зачинилися. Інші хлопці падали додолу за ними. Я бачив нещасного, котрого кинули вниз його приятелі. Інші падали самі або тримали за руки один одного. Кожен на своєму чолі мав назву вчиненого ним гріха. Я кликав і кричав навіть тоді, коли вони падали, але вони мене не чули. Знову з шумом, подібним до грому, відкривалися двері і закривалися із глухим грюкотом, і запанувала мертва тиша. «Погане товариство, погані книжки і грішні звички», – пояснював мені мій провідник. «Ось як правило причини вічного прокляття. Пастки, які я бачив спочатку, знищували хлопців. Дивлячись на таку кількість хлопців, що йшли на прокляття, я невтішно кричав: "Якщо стільки наших хлопців так закінчують, то ми даремно працюємо. Як можна запобігти цій трагедії?" "Це стан, в якому вони тепер знаходяться", – відповів мій провідник. "Вони, безперечно, пішли би туди, якщо б тепер померли. Тож дозволь мені записати їхні прізвища, щоб я застеріг їх і скерував на небо. Ти справді віриш, що це вразить бодай деяких з них? Адже вони скоро про це забудуть, говорячи, це був тільки сон. І стануть ще гіршими. Інші переконані, що ти їх не викрив, приступатимуть до таїнства сповіді без глибокої побожності, просто за звичкою. Ще інші прийдуть на сповідь через страх перед пеклом, але грішити не перестануть. Отже, немає виходу для цих нещасних. Благаю, скажи, що я можу для них зробити?" "Вони мають настоятелів, нехай їх слухаються. Мають правила, нехай їх дотримуються. Мають святі таїнства, нехай до них приступають." У цю мить група хлопців під натиском впала вниз. У двері моментально відкрилися. "Увійдеш всередину?" – спитав провідник. Я з жахом відступив, побоюючись, що не зможу повернутися назад в ораторій. "Іди", – наполягав провідник. "Ти багато чому навчишся. Але спочатку скажи мені, ти хочеш піти зі мною чи сам?" Він запитався, знаючи про мій жах, бо зрештою відчував, що я потребую його. "Зовсім сам у цьому жахливому місці?" – запитав я. "Яким же чином я віднайду дорогу назад?" Одночасно у моїй голові промайнула думка. Перш ніж хтось буде приречений на пекло, його спочатку мають судити. А наді мною суду ще не було. "Ідемо", – відважно відповів я. Ми увійшли до цього страшного коридору і блискавкою пролетіли через нього. Над усіма внутрішніми брамами було видно написи, сповнені погроз. Останні з них провадили на велике похмуре подвір'я, котре у глибині закінчувалося невиморно страшним виходом. Над ним був напис: "Нашле вогонь і черву на їхнє тіло, і вони плакатимуть у муках повіки". Книга Юдит, 16 розділ, 17 вірш. "І мучатимуться день і ніч на віки вічні". Книга Откровення, 20 розділ, 10 вірш. "Дим мучення їхнього навіки вічні здіймається". Откровення, 14 розділ, 11 вірш. "Немає, каже Господь, для злих миру". Книга Ісаї, 48 розділ, 22 вірш. Тоді, коли я читав всі ці страшні ствердження, провідник став посеред подвір'я. Потім він підійшов до мене і сказав: "Відтепер же ніхто не матиме тут ані приятеля, який допоможе, ані доброго знайомого. Не зустріну ані коханого серця, ані жалісного погляду, ані слова доброго не почує. Це все пропало вже назавжди. Чи хочеш на це тільки подивитись, чи може пізнати особисто?" "Хочу лише побачити", – відповів я. "Тоді йди за мною", – відповів мій приятель. Ми перейшли через браму у коридор, наприкінці котрого стояла вежа спостереження.
оточена великим кришталевим склом. Коли лише ступив на поріг вежі, відчув такий неймовірний страх, котрий мене наче паралізував, і я не відважився зробити ще одного кроку. Десь високо над собою я побачив щось, що нагадувало печеру. Вона поступово пропадала, створюючи якісь заглиблення. Гори палали, але іншим вогнем, ніж ми знаємо, тобто якимись вогненними язиками. Уся печера, усе у ній, стіни, стеля, усе було розпечене до білого жару. Цей вогонь не спалював, а спопеляв. Я просто не знаходжу слів, щоб переказати жах цієї безодні. Мої думки почали шалено плутатися, бо я побачив, як один хлопець розбився об браму. Він жахливо кричав, наче хтось, хто впав у бочку з розпеченим до білого металом. А далі він скотився на саму середину печери. Там відразу завмер і залишився вже так, розжарений температурою цього вогню. Лише відлуння страшного стогону довго було чути у печері. Приголомшений цим усім, мить і якусь мить я придивлявся до нього. Мені здавалося, що це також один з моїх хлопців. «Чи це той хлопець?» – запитав я у провідника. «Так», – була відповідь. «А чому він завмер так нерухомо? Чому розпікся аж до білого кольору? Але ж ти хотів лише подивитися. Нехай тобі цього вистачить». Раптом із шаленим поспіхом впав у печеру інший хлопець і повис там у нерухомій позиції. Проте від його жахливого крику роздиралося серце. Його стогін змішався з виттям іншого хлопця, який його випередив. Потім інші мої вихованці, кількість яких все збільшувалось, впадали і в одну мить гинули в безодні. З неймовірним криком вони негайно завмирали і палали великим вогнем. Я зауважив, що перший хлопець був наче прибитий до місця, а одна його рука і нога звисали у повітрі. Друга рука лежала на підлозі, дивно зігнута. Інші також мали найрізноманітніші пози. Балансували на одній нозі або руці, лежали або сиділи боком, стояли прямо або на колінах, хапалися за волосся. Ця сцена нагадувала скульптурну групу Лаокоона, де молоді люди були зображені у страшних, сповнених страждання позиціях. Все нові хлопці падали у піч. Декотрих з них я знав, інших бачив вперше. І тоді я пригадав собі слова із Святого Письма. «Дерево, воно лежатиме на місці, де впало». Книга «Приповідок», 11, розділ, 3 вірш. Ще більш приголомшений, я спитав у свого провідника, чи хлопці знали, коли падали у прірву, куди попадуть? Безперечно, їх стільки раз перестерігали, однак вони самі обрали цей шлях. Вони не відчували відрази до гріха, ані поборювали його. Гірше, вони легковажно ставилися, відкидали Боже милосердя, яке закликало їх до покути. Цим вони пророкували Божу справедливість. «О, як страждають ці нещасні від думки, що нема вже жодної надії!» – закричав я. «Якщо справді хочеш знати їхні почуття, їхній розпач і лють, підійди ближче», – сказав провідник. Я зробив декілька кроків уперед і побачив, що багато тих з бідних, проклятих, запекло билися між собою, наче оскаженілі. Інші дряпали своє тіло, обличчя і руки – і з огидою відкидали його від себе. І тоді уся стеля печери зробилася прозорою, наче кришталь, і з'явився клаптик неба, а на ньому їхні приятелі, що сяяли вічним сяйвом. Нещасні прокляті палали люттю у своєму шаленстві і дихали ненавистю, бо колись глузували із справедливого Бога. Бачить те грішник і злиться, і мучиться, скрегочучи зубами, та бажання грішників пропаде. Псалом 112, 10 вірш. «Чому я не чую жодного голосу?» – запитався я у провідника. «Підійди ближче», – порадив він. Через кришталеве скло я почув крики і блюзнірство на адресу святих. Їхні голоси зливалися докупи. Навколо було чути галас злого крику і нарікань. «Коли вони усвідомлюють благословенну долю своїх приятелів», – сказав мій супутник, «вони вимушені кричати. Це той, кого ми колись на кпини брали і з нього глузували. Які ж ми дурні! Життя його вважали за божевілля, а смерть – безчестя. Яким чином його зараховано до синів Божих? І чому перебуває між святими? Це ми збилися з правдивої дороги. Тому вони кричать. Ми наситилися стежками беззаконня і погибелі, проходили через пустині непрохідні».
А Господньої ж дороги ми не пізнали. І що нам допомогла гординя? Усе те, немов тінь, минуло. Книга мудрості, 5 розділ, 7 вірш. Таким є їхнє трагічне терпіння, котре повторюватиметься впродовж вічності. Проте надаремні усі їхні крики, скарги і будь-які зусилля. Дивлячись і слухаючи все це, я раптом запитав у себе, чи можуть бути проклятими ці хлопці? Адже вчора ввечері вони ще веселились в ораторії. Хлопці, яких ти тут бачиш, уже напівмертві для Божої ласки. Коли б вони померли у цю мить або не захотіли зійти зі своїх пагубних доріг, були б прокляті. Але ми гаємо час, ідемо далі. Мене провадили далі. Коридором ми зійшли вниз до низької розташованої печери. Над її входом був напис: «Черв'як їхній не помре, вогонь їхній не погасне». Ісая, 66 розділ, 24 вірш. Господь Вседержитель скарає їх, нашле вогонь і черву на їхнє тіло. Книга Юдит, 16-17 вірш. Лише тут я усвідомив, які потворні докори сумління мучили вихованців наших шкіл. Вони зносили нелюдські муки, пригадуючи кожен невідпущений гріх і справедливе покарання за нього. Адже вони могли використовувати численні й надзвичайні способи для виправлення свого життя. Однак з жахом пригадували собі, як легковажно відкинули щедрі Божі ласки, якими наділяв їх Бог та Пресвята Діва Марія. Переживали справжню гієну, розуміючи, що так легко можна було спастися, а тепер вони назавжди загинуть. На згадку їм приходили стільки добрих настанов, котрих, на жаль, вони ніколи не виконали. Пекло дійсно вистелене добрими намірами. У нижній печері я знову побачив у вогнені своїх хлопців. Декілька і зараз перебувало там, інші були вихованцями, або зовсім незнані мені. Зблизька я зауважив, що їх оплітають різноманітні черв'яки, котрі в'їдалися у їхні серця, очі, руки, ноги, із такою жорстокістю, що неможливо описати. Безрадні й нерухомі хлопці ставали здобиччю різних тортур. Сподіваючись, що мені вдасться з ними поговорити і дізнатися про причини їхнього прокляття, я наблизився до них. Проте жоден з них не промовив ані слова і навіть не подивився на мене. Я запитав у провідника про причину такої поведінки, а він пояснив, що прокляті цілком позбавлені свободи. Кожен мусить зносити покарання у повному обсязі. А тепер, додав він, мусиш також увійти до наступної печери. О ні, протестував я, перед тим, як людина потрапить у пекло, повинен відбутися суд. Я ще не був суджений і не хочу туди йти. Послухай, відповів, ти маєш вибір. Або увійти до пекла і врятувати хлопців, або залишитися назовні і залишити їх у муках. То що вибираєш? Я вагався хвилину. Зрозуміло, я люблю своїх хлопців і сильно прагну допомогти їм, відповів я. Але чи нема іншого способу? Є спосіб, промовив провідник. Але за умови, що ти зробиш все, що буде у твоїх силах. Я з полегшенням зітхнув і відразу сказав собі, що охоче зроблю все, щоб звільнити моїх улюблених духовних синів. Тоді увійди в печеру, сказав мій приятель. Придивись, який добрий всемогутній Господь милостиво дарує 1000 засобів, аби допровадити твоїх хлопців до справжнього каяття і врятувати від тої смерті. Він взяв мене за руку і запровадив до печери. Через декілька кроків мені здалося, що я несподівано опинився у великій парадній залі, двері котрої закривали ще пару виходів. На одному з них я прочитав 6 заповідь. Вказуючи на них, мій провідник пояснив, порушення цієї заповіді спричинилося до вічної смерті багатьох хлопців. «А хіба вони не сповідалися?» – запитав Як. «Так, вони сповідалися, але або гріх затаїли, або не повністю у ньому призналися. Одні через сором називали неправдиву кількість гріхів, інші грішили ще у дитинстві, але пізніше забракло їм відваги повністю признатися. Частина з них насправді ніколи не каялася у своїх провинах або нещиро вирішила уникати їх у майбутньому. Не бракувало й таких, хто замість перевірки сумління і щирого каяття всі зусилля скеровували на те, якими словами переказати вчинки і ошукати сповідника.
Кожен, хто помирає у такому душевному стані, добре це розуміє. Тепер же зноситиме трагічні наслідки упродовж цілої вічності. Лише щире каяття загладжує ці гріхи і запевнює вічне щастя. Чи хочеш знати, чому наш милосердний Господь запровадив тебе сюди? Він підніс завісу, і я побачив групу хлопців з ораторії. Я досконало знав їх всіх, хто знаходився тут саме через цей гріх. Багато з них були в ораторії відомі як дуже добрі вихованці. Ти, мабуть, дозволиш мені тепер записати їхні прізвища, щоб я міг перестерегти їх, закричав я. Це не обов'язково. Що ти тоді мені пропонуєш? Що я повинен їм сказати? У проповідях завжди говори про гріхи чистоти. Таких загальних застережень вистачить. Зрозумій, навіть якщо ти індивідуально будеш їх перестерігати, вони охоче пообіцяють тобі виправитися, але тільки на словах. Для справжньої настанови потрібна Божа ласка, але така, котру не відкинуть твої хлопці. Якщо вони будуть молитися, Бог їм дарує свою любов, пробачить і забуде їхні падіння. А ти зі свого боку також молися і багато покутуй. А щодо твоїх хлопців, нехай вони прислухаються до цих повчань і твого сумління. Воно підкаже їм, що необхідно робити. Наступних півгодини ми розмовляли про умови доброї сповіді. А потім мій провідник прокричав сильним голосом. «Авертере! Авертере!» «Що це означає?» – запитав я. «Зміни життя!» Збентежений, я схилив із заклопотанням голову і хотів відійти, але він затримав мене. «Ти не бачив ще всього», – пояснив, і підніс іншу завісу, за котрою я прочитав такі слова. «А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета». Перше послання до Тимотея, 6 розділ, 9 вірш. «Це не відноситься до моїх хлопців», – твердо відповів я. «Вони такі самі бідні, як і я. Ми не багаті і не хочемо ними бути. Не багатство. На багатство не звертаємо жодної уваги». Однак, коли завіса піднялася, я побачив групу хлопців, добре мені відомих. Вони зносили подібні тортури, як і попередні. Мій провідник сказав: «Як бачиш, надпис відноситься також і до твоїх хлопців». «Як це можливо?» «Зараз тобі поясню. Серцями деяких хлопців оволодіває така сильна спокуса мати матеріальні речі, що маліє в них любов до Бога. Звідси народжуються гріхи проти любові, побожності і лагідності. Вже саме прагнення багатства може отруїти серце, особливо якщо воно провадить до несправедливості. Твої хлопці бідні, але пам'ятай, що скупість і лінивство – погані порадники. Один з твоїх вихованців здійснив серйозну крадіжку у своєму рідному місті. Він міг це виправити, але зовсім про це не подумав. Інший намагався дістатися до кімнати економа. Не бракує і таких, хто риється у сумках своїх приятелів та забирає у них їжу, гроші та інші речі, не говорячи вже про крадіжку книжок та інших предметів. Він назвав багато прізвищ, а потім продовжив. Деякі знаходяться тут, бо вкрали одяг, ковдри і плащі з гардероба, щоб відправити додому своїм батькам. Інші покутують тут за вчинену і свідому кривду або за те, що не повернули речей чи позичених грошей. Тепер ти все знаєш, тому зверни їм на це увагу. Вони повинні перемогти всі свої марнотні і шкідливі прагнення, дотримуючись Божих заповідей і дбаючи про своє чисте сумління. Інакше скупість може допровадити їх до ще більших гріхів. Я роздумував над цим. Чому саме таке страшне покарання отримали хлопці за провини, про котрі вони майже не думали? Мій провідник розбудив мене з мого розважання. Пригадай собі, що вже відкрито тобі, коли побачиш знищені грона на виноградній лозі. У цю мить він підняв ще одну завісу, за котрою було багато моїх хлопців, яких я відразу ж впізнав. Над завісою був надпис «Корінь усякого зла». «Знаєш, що це означає?» – запитав він у мене. «Про який гріх іде мова?» «Гордість?» «Ні. А мені завжди говорили, що гордість – це корінь усякого зла». «Назагал це так. Але з іншого боку, ти добре знаєш, що підштовхнула Адама і Єву здійснити гріх, за що вони були вигнані з раю. Непослух?» «Власне, непослух є коренем усякого зла». «А що мені сказати хлопцям на цю тему?»
Слухай уважно. Хлопці, яких ти бачив, приготували собі такий трагічний кінець саме через непослух. Це і той, котрий ти думав, що вночі спокійно спить, залишав спальню, щоб волочитися. Всупереч правилам, деякі з них блукали по небезпечних територіях і навіть по будівельному рештуванню, наражаючи своє життя і здоров'я. Інші, щоправда, йшли до церкви, але всупереч порадам погано себе повадили. Вони занедбували молитву, мріяли про щось, заважали іншим або дрімали на богослужінні. Горе тим, хто занедбує молитву. Хто не молиться, той ступає на дорогу, котра проводить до прокляття. Знайдеш тут і таких, хто замість співати псалми або апокафіз до Богородиці, читали сквіцькі заборонені книжки. Він перераховував також інші порушення дисципліни. Після його слів моя душа наповнилася смутком і пригніченістю. «Чи можу про це нагадати хлопцям?» – запитав я. «Так, можеш усе, що тільки запам'ятаєш. Що маю їм ще порадити, щоб уникнути такої трагедії?» «Нагадую їм завжди, що через послух Богові, церкві, батькам, настоятелям, навіть у малих справах вони можуть спастися. І більше нічого? Перестерігай також перед неробством. Дави через свої лінощі впав у гріх. Якщо вони постійно будуть зайняті, дияволу забракне нагоди, щоб спокусити їх». Я схилив голову і пообіцяв, що так зроблю. Майже втративши свідомість від страху, я лише спромігся прошепотіти. «Дякую тобі, що був для мене такий добрий. Прошу, виведи мене тепер звідси». «Добре, іди за мною». Він взяв мене за руку, щоб додати мені відваги і підтримати мене, бо я ледь тримався на ногах від безсилля. Ми вийшли з зали і у зворотньому швидкому темпі повернулися на страшне подвір'я і довгий коридор. А коли проходили через останній портал, провідник затримав мене і сказав: «Тепер, коли ти побачив, як страждають інші, повинен також пізнати на собі жах пекла». «Ні», – закричав я. Проте він наполягав на своєму, хоча у мене виникло бажання кудись утекти. «Не бійся», – сказав він, – «просто спробуй доторкнись до цього муру». Я не міг відважитися і намагався відійти подалі, але він затримав мене. «Спробуй», – наполягав він, і, міцно тримаючи мене за руку, потягнув до стіни. «Доторкнися хоч раз, тож матимеш право розповісти не лише, що бачив, але що і торкався стін, за котрими люди зносять вічні муки. Зрозумієш, яким страшним повинен бути останній мур, якщо вже перший такий нестерпний? Подивись на цю стіну». Я уважно подивився на неї. Вона здалася мені неймовірно товстою. «Тисяча таких стін знаходиться між нею і справжнім пекельним вогнем», – пояснював мій провідник. «Тисяча мурів оточує її. Кожен має тисячу мір товщини, і на такій же відстані знаходиться один від одного. Одна міра має тисячу миль. Цей перший мур віддалений на мільйон мільйонів миль від пекельного вогню. Це дуже далека межа самого пекла». Слухаючи це, я інстинктивно відсунувся, але він схопив мою долоню, розкрив і притягнув до першого з тисячу мурів. І я відчув такий страшний біль, що зі стогоном відскочив назад і прокинувся у своєму ліжку. Долоня сильно пекла, і я повинен був тримати її, щоб зменшити біль. А зранку, коли підвівся, то зауважив, що вона уся набрякла. І хоча я лише увісні торкався муру, з моєї долоні облазила шкіра. Щоб сильно вас не налякати, я омину опису багатьох страшних деталей, хоча бачив їх і пережив. Упродовж наступних 7 ночей я не міг заснути, настільки жахливим і неймовірним було моє враження від того сну. Знаємо, що добрий Бог змалював завжди пекло у символах, бо коли б показав нам його у всій правді, ми не спроможні були б його збагнути. Ніхто зі смертних не може зрозуміти цих справ.